Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун. Сурдопереклад Надія Коцовська. У Почаївській лаврі, де зафіксували спалах коронавірусу, провели дезінфекцію. На цих кадрах ви бачите, як працівники пожежно-рятувальної служби розприскують дезрочин на території лаври. Речниця цієї служби Ірина Крупа розповіла, для дезінфекції залучили 15 осіб. Вони працювали впродовж 5 годин. Відповідно до рішення штабу з ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з розповсюдженням коронавірусної інфекції, для допомоги органам місцевого самоврядування Кременеччини залучали представників пожежно-рятувальної служби області. На допомогу кременецьким рятувальникам залучили відділення радіаційного та хімічного захисту групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення обласного управління. Для дезінфекції використовувалась спеціальна суміш, яка не пошкоджує будівельні матеріали, деревину, лакофарбові вироби, не призводить до корозії металів та забезпечує надійний змив органічних та неорганічних речовин з будь-яких поверхонь. Також сьогодні на в'їздах до Почаєва поліцейські облаштували два контрольно-пропускних пункти. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, це зробили, щоб під час карантину до лаври не приїжджали паломники. Нагадаю, троє священників Православної церкви Московського патріархату, які відвідували Почаївську лавру, хворі на коронавірус. Про це розповіла головна санітарна лікарка Тернопільщини Оксана Чайчук. За її словами, також на коронавірус захворіли хористи церков Української православної церкви Московського патріархату в Кременецькому, Шумському та Збаразькому районах. Як розповіла Оксана Чайчук, наразі коронавірус лабораторно підтвердили в 13 осіб, які відвідували лавру. Також лікарка розповіла, що зі спалахом коронавірусу в Почаївській лаврі пов'язаний спалах у Радивилівському районі Рівненської області. Оксана Чайчук спростувала інформацію, яку вона раніше повідомляла, що працівники Шумської лікарні заразилися коронавірусом від дружини хворого священника Почаївської лаври. Вчора, коли проходила обласна техногенна комісія, десь я подала не зовсім коректну інформацію про те, що дружина одного з священників є бухгалтером, працює в бухгалтерії центральної районної лікарні в місті Шумську. Це не зовсім вірно. Дружина працює в зовсім іншому лікувальному закладі, а в Шумській лікарні випадки серед працівників Шумської лікарні, які є також учасниками хору церковного, одної з церков Шумського району, які також часто бувають відвідувачами Почаївської лаври. За словом Оксани Чайчук, зараз обстежують сім'ї священників та хористів Православної церкви Московського патріархату, хворих на коронавірус. Також обстежують хористів, які співають на богослужіннях у Почаївській лаврі. Оксана Чайчук каже, що священники Почаївської лаври погодилися, що богослужіння там проводитимуть за правилами, які встановила обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки. За цими правилами в храмі служба має відбуватися без вірян або не більше 10 осіб одночасно. Прес-служба Почаївської лаври наразі на телефонні дзвінки не відповідає. За минулу добу в області на коронавірус захворіли 20 людей. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Він розповів, де саме виявили нових хворих на COVID-19. То Тернопіль – плюс 5 випадків, Кременецький район – плюс 8 випадків, Козівський – плюс 4, Борщівський – плюс 1, Гусятинський – плюс 1. Госпіталізовано станом на сьогодні 66 осіб, в тому числі 5 медичних працівників. Під підозрою залишається 38 осіб. На самоізоляції в області 2801 особа. Загалом на Тернопільщині 353 хворих на COVID-19, з них 325 – це дорослі, 28 – діти. 25 людей вже одужали, 5 – померли. Коронавірус підтвердили в таких районах. Монастирський район – 160 випадків, Заріщицький – 29, Шумський район і місто Тернопіль – по 26 хворих, Бучицький – 24, Кременецький – 23, Чортківський і Козівський райони – по 21 хворому, Підгаєцький – 5, Борщівський – 6, Тернопільський – 4, Теребовлянський –
Чернівецький – 3, Гусятинський – 2. Та по одному хворому в Бережанському, Зборівському та Збаразькому районах. Жодного хворого наразі немає в Лановецькому та Підволочиському районах. В Україні за добу на коронавірус захворіла 501 людина. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 4662 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 186 пацієнтів одужали, 116 померли. Під час великодніх свят з 18 по 20 квітня у будинках Тернополя з централізованим теплопостачанням гаряча вода буде з 7 до 23 години. Про це розповіла речниця комунального підприємства «Тертомирміськтеплокомуненерго» Аліна Жайворонко. За її словами, 21 квітня гарячу воду подаватимуть з 7 до 12 години та з 16 до 23. Нагадаю, у понад 200 житлових будинках Тернополя гаряча вода є цілодобово. Адреси цих будинків можна переглянути на сайті міської ради. 250 великодніх кошиків для бійців російсько-української війни передали тернопільські волонтери. Як розповів волонтер Володимир Мосейко, організували цю акцію десантно-козацький рій українського козацтва Тернополя та благодійний фонд «Пам'ять і любов». Цьогоріч це 8-ма відправка продуктів на передову. Що передали бійцям на схід, бачила Світлана Лазорик. Це Національний технічний університет імені Пулюя. У холі навчального закладу волонтери сортують і складають у ящики продукти. Люди приносили все – сало, закрутки, варення, діти – шоколадки, малювали малюнки, печення, носки якісь. Ну, хто що мав, то приносив кошти. Ну, тут, ви бачите, є і паски. Продукти зносили звичайні люди, підприємці, учбові заклади і багато небайдужих людей. Долучилися до акції і викладачі технічного університету. Вони закупили 50 пасок, розповіла про це голова профспілкової організації цього навчального закладу Оксана Гарматюк. Ми зробили на початку тижня оголошення, що ми у фоє корпусу номер 1 збираємо великодний кошик для воїнів ООС. Хто міг сюди прийти, в корпус номер 1, у фоє корпусу, то приніс чи домашні закрутки, чи принесли якісь інші смаколики. Тобто ми долучилися, як могли в цьому році. 30 малюнків і солодощів передали школярі з Буршева і Тернополя, каже волонтер Сергій Ліп'янін. Їх також відправлять бійцям. Бачите, такі от малюночки передавали автобусами, от з Буршева, бачите, підписані шоколадки. Люблю, бажаю удачі, щасливо повернутися додому. Перший Б-клас, місто Буршів, Бобик Олександра підписала. Ви знаєте, ці емоції неможливо передати, тому що це кусочок дому, кусочок кожної діти. І кожен розуміє, з якою щирою душою, з добрим серцем це малювалося. І бодай, як би воно не було намальовано, але це малювалося з чистим серцем і з побажанням добра, миру і повертатися додому. Благодійний фонд закупив зараз 150 пасок, зараз 50 пакунків ковбаси, так само маємо речі, футболки, які теж передаємо туди хлопцям на схід. Надіємося і віримо в тому, що до понеділка хлопці отримають всі посилки. Андрій Савчук везе продуктові набори у поштове відділення. Звідти він їх відправить воїнам українсько-російської війни. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Десантно-козацький рій українського козацтва діє в Тернополі з 2013 року. Нині в організації 150 членів. Вони допомагають українським бійцям на Сході, а також займаються військово-патріотичним вихованням молоді та територіальною обороною, каже Володимир Мосейко. Благодійний фонд «Пам'ять і любов» заснували в Тернополі торік. У благодійному фонді 10 членів, які займаються допомогою дітям-сиротам, військовослужбовцям та людям з інвалідністю. Про це повідомив директор цього фонду Андрій Савчук. За його словами, також волонтери фонду відновлюють пам'ятки архітектури в області. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.